Ми також закликаємо наших партнерів по коаліції з фракції БПП до більш консолідованих голосувань з максимальною дисципліною і мобілізацією кожного народного депутата, у тому числі під час голосування закону про спецконфіскацію коштів Януковича. Цей політичний сезон розпочався гострою владною кризою, створеною агресивними популістами за сценарієм, написаним за межами України. Під надуманими приводами вони відволікають увагу суспільства від головного – захисту держави від агресора. Народний фронт не терпітиме підступу і саботажу. Ми будемо далі роз'яснювати громадянам, яке справжнє ставлення популістів до Росії, до українських військових і АТО, звідки брехливі демагоги отримують фінансування. Протиставити популістам і агентам Кремля ми повинні єдиний політичний фронт у цьому залі.